представляет спортивный клуб «Гермес» Орли Камбіло. Праворуч від мене боєць із міста Коломия представляє клуб «Джібротім» Артур Муртазаєв. Ну отож, друзі, вагова категорія 77 кілограмів. І коломиянин у нас в октагоні Артур Муртазаєв, його суперник Орлі Камбіло, спортивний клуб «Гермес» з Києва. І поруч зі мною зараз Ігор Грицький, організатор змагань, також чемпіон Європи з бойового самбо, майстер спорту України. Добрий вечір, пане Ігоре. Добрий вечір. Ну, ми вже можемо дивитися на те, що відбувається в цьому поєдинку, але от нас підходить це до завершального такого, до апогею сьогоднішнього вечора. Ви можете робити вже певні підсумки, як вам все вдається сьогодні? Ви задоволені? Я задоволений буду, напевно, десь у вівторок, середа, четвер, я думаю. Хоча, коли я бачу емоції людей, які відвідують такий захід, та їхні горящі очі, от для мене це індикатор мені того, що ми рухаємося в правильному напрямку. Звичайно, мене є куди рухатись, ми вперше проводимо такий турнір. Будемо над цим працювати, я люблю вчитися, тому вік живий, вік учись, так. Ми ще будемо дивитися одразу, що відбувається тут в октагоні. І, зокрема, коломиянин Артур Муртазаєв. Дуже солідне представництво коломийських бійців, так я розумію, на цьому турнірі. І, зокрема, зараз бачимо Артура. Так, це наш товариш. Він довший час тренувався і змагався в Лондоні. Приїхав, примкнув до нас, я його давно знаю. Він, коли ще я, лише, напевно, починав таку свою професійну кар'єру, він вже доволі був досвідченим бійцем. Бачимо зараз, скажу, якраз перевага на боці Артура. В нього суперник непростий, я так розумію. Орлі Камбіло, спортивного клубу «Гермес» з Києва. І подивимося, що тут можна очікувати. Зараз Орлі притиснув суперника свого, коломияна Муртазаєва. Це вірно, я бачив роботу Орлі на чемпіонаті Європи цього року в Одесі. Він виграв, він чемпіон Європи став в цьому році. Але Іван завжди відзначався такою внезапністю. Тому всяке може бути. Київське, звичайно, протистояння школи єдиноборств братів Грицьких Коломия проти Гермеса. Ну, мені, як мінімум, приємно, що такий поєдинок вже відбувається. До речі, так, дійсно, серйозне представництво з Гермесу приїхало. І ми вже бачили в попередніх поєдинках. І, дійсно, подивимося, як буде зараз. Ну, піднімається якраз коломиянин Артур Муртазаєв. Йому, звичайно, приємно, я думаю, сьогодні в залі битися. Переповнений зал, це важливо. Те, що сьогодні таке велике представництво людей, так я розумію? Звичайно. Тут є дуже багато гостей з міста Івано-Франківськ, де Іван провів практично весь свій бійцівську кар'єру, тренувався в більшості залів Івано-Франківська. Тому, ну, я думаю, 95% залу зараз якраз боліває за Івана. От зараз дістається Назар, на жаль, Артуру Муртазаєву. Він представляє спортивний клуб «Джібротім». Розкажіть загалом про цей клуб. Ви разом з братом, з Тарасом, ним опікуєтеся. Загалом розкажіть про нього. Тобто все починалося з звичайної мрії, яку ми побачили в місті Братислава, Словакія. Там є такий академія ОФА, Octagon Fighting Academy. Ми були там на зборах, влюбились в їхній зал, в їхню команду, приїхали звідти і вирішили, що ми будемо це реалізовувати в своєму маленькому рідному містечку Коломия. Наразі в нашій школі тренується близько 200 дітей, підлітків, ну, дорослих нас поменше. Все рухається, все розвивається, дякувати Богу. Ну от сьогодні ми вже побачили і поєдинки Івана Мариняка, дуже солідно, до речі, Іван виглядав. Хороший, молодий боєць. Тобто. Так, він чудовий хлопець, йому всього-навсього 15 років. Він зараз чемпіон Європи з бойового самбо. Раз, він інструктор, допомагає мені, помічником і тренером моїм.
дуже, дуже, дуже великий має потенціал хлопець. Бачимо зараз Арлі Камбіло перевів партер, далі позиція Гартної виходить, піднімається, Арлі просить підніматися, він і також Артура Муртазаєва, ну я так розумію, трошки не просто Артуру, схоже він програє от зараз цей раунд, але намагається оборонятися. Так, так, так. Мідл-кік від нього. Вони дуже близькі ведуть бій, дуже близькі, от мається на увазі, що дуже близько, вони не розтягують дистанцію, тому такий накал. Перший раунд я вже бачу, що бійці віддали дуже багато сил. Ну, звичайно, ми три раунди по 5 хвилин і одразу ж помітно, що і дуже щільний, поєдинок. Дуже. Та, і Арлі, і Артур вже втомлені. Цікаво подивитися, в кого все ж таки більше буде сили. І зараз ця перерва їм дуже-дуже потрібна, але ми бачимо, схоже, Арлі вже на деякій мірі Я б хотів звернути увагу, от у нас в куті працює професійний катман Ярослав, в нього є своя організація, яка займається тейпуванням, він допомагає нам бійців тейпувати, так само він заліковує травми між раундами, от хотів би звернути увагу. Ну от на ці моменти, от такі, що ви кажете, за катмана, загалом за організацію, це якраз от воно піднімає рівень сьогоднішнього вечора, сьогоднішнього турніру, я так розумію. Ну, не знаю, про рівень турніру вже посудять всі. Спортсмени, глядачі, тренери. Це коли робиться шоу, це я називаю шоу. Коли робиться шоу, все рівно присутні спортивна складова, спортсмен. Не образити спортсмена, щоб він поїв, щоб він похарчувався, щоб тренер ввечері відпочив, зібрались біля вогонька, розумієте? І ці, коли всі складові, глядач, спортсмен, тренер, організатори розуміють один одного, от тоді, я думаю, може бути якісний продукт, так само телебачення. Ну, насправді, я думаю, сьогодні і загалом по тому, що пишуть люди, такий фідбек своєрідний під трансляцією, всі дуже задоволені за тим, що бачать. А ми можемо вже спостерігати за тим, що активізувався у нас Артур Муртазаєв. Артур Муртазаєв, схоже, розізлився і бачимо вже мідл-кіки від нього. Йому потрібно відповідати. Звичайно, потрібно відповідати. Загалом, що можете сказати от, про школу єдиноборств Коломиї? Ви вже так збоку, за своїм досвідом, що можете, як проаналізувати? Я вважаю, що у нас мега талановиті, мега працьовиті, мега, як би сказати, такі, що, які хочуть перемагати люди. Тому що в нас колись спорт був таким, особливо єдиноборство, бокс, спорт бідних. Там з районів якихось переважно діти тренувалися. У нас в школі зараз тренуються діти по рівні Коломиї, багатих людей, які могли би спортом не займатися в принципі, а вчитися, їм цього було достатньо. А вони показують феноменальні результати. Тобто ми вміємо влюбляти дітей у спорт. Дуже хороший поєдинок, друзі, ми бачимо. Я думаю, він вам також подобається. Муртазаєв та Камбіло дарують нам свято, просить зараз Камбіло Муртазаєва підніматися. Ну і ви чуєте також і вболівальників. Звичайно, в залі перевага вболівальницького цеху на боці. Якраз Артура Муртазаєва, він з Коломиї, це, звичайно, дається в знаки. Ну і бачимо, що розбитий ніс в Артура Муртазаєва. Ну, від цього він не застрахований, звичайно. Так, абсолютно. Я стараюся зараз коментувати, звичайно, що нейтрально. Але Іван має таку рису, він дуже внезапно може робити класний больовий прийом, який в нього дуже часто получався. Можливо, в цьому поєдинку він нього прийде. Вичікує, можливо, таке вичікування своєрідне. Шукає помилку. Ну, от зараз знову і прохід за спину від Камбіли. Ну і варто сказати, що Арлі є членом збірної України самбо. Ну і полюбляє, от я так бачу, навіть не по ударах, а більше борцівські такі моменти від Арлі. Постійно підказують тренери Арлі. Ну і ми в очікуванні основного сьогоднішнього поєдинку. Мирослава Душнюка та Річі Смулина. Загалом, що можете сказати? От приїхав ірландський боєць, ну, тобто це серйозний рівень, як на мене.
Я нагадаю глядачам, що я мав поєдинок за титул з Річі Смаленом у Львові осінню. Я програв у другому раунді. Я вам скажу так, що відчутно дуже досвід. Людина, яка провела близько 5 боїв в Беллаторі в американській лізі, зразу відчувається досвід. От, цікавий зараз. Давайте подивимось. Цікавий трошки. Момент, так, насправді. Так. Знову отримує зараз в обличчя Муртазаєв. І, як на мене, йому не потрібно так дозволяти таким ударам. Тому що багато він вже напропускався. І мені здається, що більше сил все ж таки в Орлі, на жаль, так? Так, так, звичайно. Наскільки я знаю, клуб «Гермес» зараз дуже активно готувався до поєдинків своїх. Не тільки в нас, а вони виступають в різних лігах. І дуже активно. Тому, в принципі, можливо, в Орлі набагато краще фізична підготовка. Ну, але ви вже говорили про те, що приїзд навіть представників клубу «Гермес» і те, що вони сьогодні змагаються з «Джібротім», це вже звичайно дуже серйозний рівень. Це для нас, як для школи, дуже, нашій школі 3 роки. До нас примикають хлопці, які колись тренувалися, ми починаємо з ними працювати, допомагаємо їм проводити професійні поєдинки, але нашій школі, як такій, 3-4 роки буде в травні. Пане Тарасе, як взагалі важливо... Я Ігор. Ой, я перепрошую. Брат Тарас, пане Ігор, як важливо взагалі от з вулиці дітей забрати в зали і забрати до школи от «Джібротім» взагалі? Мега важливо і мега складно. Тому що тепер треба не з вулиць забирати, а від комп'ютера, планшета, телефону. Це набагато складніше, ніж просто з вулиці. Треба їх влюбляти, от я кажу, нам вдається влюбляти дітей в спорт. Це не наказово, спортом займатися не вийде. Батьки не можуть заставити, ми стараємося їх влюбляти. Це вже потрібна робота тренера, важлива робота тренера. Абсолютно, абсолютно. От якраз закінчився раунд. І от зараз дуже важливо підтримка для Артура Муртазаєва. Йому не просто зараз. Йому не просто. І ми бачимо зараз у кутку Артура. Приводять його трошки до тями. І насправді десь нас потрібно витерти кров. Багато в нього вже витекло крові. Дісталося йому по носу. Але я думаю, що дуже цікавий третій раунд зараз. Що прогнозуєте, пане Юрі? Важко прогнозувати, бо все ж таки серденько десь до свого спортсмена, звичайно, що відкрите. Хоча ми бачимо, що фізично абсолютно і впевненіше виступає Орлі. І ми не маємо забувати, що Іван вміє зробити якийсь сюрприз. Больовий прийом неочікуваний. Можливо, є план навіть якийсь такий неочікуваний у Муртазаєва. Абсолютно вірно. Муртазаєв зараз так поглянув, він до залу на вболівальників. Він дуже досвідчений боєць, він провів мега багато поєдинків аматорських по різних видах єдиноборств. Панкратіон, фріфайт, бойове самбо, ММА. Він дуже багато провів поєдинків. Плюс він в силових структурах дуже багато змагався. В нього дуже, він бився, він дуже багато. Ну, загалом, якщо говорити про ММА, для цих хлопців, це як хобі в основному, от і сьогодні в октагоні, і загалом. Дивіться, ми провели перші 4 поєдинки по аматорам, швидше хобі. Або на перспективу, що колись вони займуться професійно. Решта пари, скільки в нас сьогодні, 14 пар? 13. Так, 9 пар. Решта пари, 9 пар, це люди, які прагнуть, уже заробляють, або прагнуть заробляти з боїв на життя. Ну, до речі, про гроші, бо це насправді завжди важливо. Так. Чи можна в ММА от серйозно заробляти? Тобто, щоб забезпечувати собі життя і щоб також сім'ю забезпечити всім, що потрібно? Я скажу так, що ми всі, як організатори в Україні, є люди, які займаються організацією боїв, ми всі прагнемо, щоб люди, спортсмени, з боїв заробляли. Поки що це мало, поки що це мало. Но ми рухаємося вперед, у нас є плани, ми один між одним знаємося, щось плануємо, десь платимо більше, десь менше. Но ми всі йдемо до того, нам дуже важливо, до слова,
підключити телебачення до ММА, тому що в Словакії дуже чітко працює трикутник – спонсор телебачення спортсмен. Коли закривається цей трикутник, у виграші всі. Ну, тут є ще також ризик травм, як би то не було. І от, зокрема, сьогодні ми одну з таких неприємних ситуацій бачили Павло Булеца. Травмував собі руку, сподіваємося, що все гаразд буде з ним, але от цей ризик він якраз має спонукати до того, що дійсно спортсмени мають отримувати серйозні кошти за поєдинки. Ну, сподіваємося, що все в нас в перспективі і кошти будуть ще серйозніші. Так. Раз бачимо дійсно підтвердження наших очікувань, що дуже непросто Муртазаєва, бо він втомився, знову в кращій позиції дуже, перебуває. Дуже... Але Муртазаєв очікує. Ми все ж таки в очікуванні якогось сюрпризу від нього. Не те, щоб за когось болівали, але хочеться побачити то видовище. Ну, от... Зараз позиція Гартії. Складно, складно. Молодці. Мені подобається цей бій. Мені подобається цей бій. Тому що два бійця прагнуть перемоги. Вони два непоступливі. Так. Можливо, навіть в деякій мірі... Дуже цікавий прийом. Банана спліт називається. Якщо вийде його зробити, буде дуже цікаво. І захоплення руки, так? І, я так розумію, все. Захоплення перемога. Двох ніг, і виходить, вони виходять як на шпагат. І от перемога Арлі Камбіло, спортивний клуб «Гермес» Київ знову тріумфує. Їх представники, звичайно, Арлі задоволений, але я не впевнений, чи він так... Очікував, що так довго триватиме цей поєдинок. Він ще в першому там раунді щось показував. Що він... Але от хороший момент, фейерплей, підбадьорює він Муртазаєва. Ну і респект, звичайно, і Муртазаєва. Пані Таманове, так. У третьому раунді, на другій хвилині 30 секунді, вольовим на ногу перемогу у цьому поєдинку здобуває Арлі Камбіло! Якщо можна, ще раз скажіть, отой прийом цікавий, так? Банана спліт. Ну, дійсно. Банана спліт. Якщо ти його не знаєш і ніколи від нього не захищався, з нього практично неможливо втекти. Ну, можливо так, що Муртазаєв просто не знав, як себе повести в цьому епізоді. Абсолютно, якщо йому ніколи... Це рідкісний прийом. Це в UFC один або два рази за всю історію вигравали даним прийомом. Це все насправді цей прийом вже з досвідом, напевно, так? Або хто в тебе тренер? От такий прийом, треба 2-3 раунди просто, як би сказати, мати перевагу і по тому використовувати замученість суперника. Отримує зараз подарунки. Ну, насправді, відзначив дуже серйозний список от спонсорів. Час від часу під час трансляції називаємо їх. І це приємно, насправді, що багато так людей так долучаються до проведення турніру.